Казка «12 місяців» стала реальністю. У січні, аби назбирати корзину пролісків, не треба йти далеко в ліс та шукати братів-чарівників. Весняні квіти вже розпустились. Клімат змінюється, і кожен рік зими стають все теплішими. Вчені говорять, що температура на планеті вже піднялася трохи більше, ніж на 1 градус Цельсія. Пенсіонерка Ірина Голомідова – садівниця-любителька. Клумба поблизу її будинку доглянута турботливими руками. А от що твориться зараз, не розуміє ані вона, ані самі рослини. Ну, все-таки ще в январі рано, навіть для підсніжників. Тому що от як-то в февраль вже сонце починає, тоді і підсніжники, і болотники от ці починають виползати, і листики починають з'являтися. А в цьому році, як ніколи. От я другий раз в житті всього вспоминаю. Один раз, як-то много років, 15-20 назад була така наподобі зима. А так, а в цьому році я удивилась. Я думала, вони зацвітуть у мене, от ті настільки зелені були. А, в цьому, а жовтенькі болотники, от ці ранні, вони зацвіли, хоча вони зацвітають в февралі, не раніше. Про кожну квіточку жінка розповідає із любов'ю, знає, як за нею доглядати і влітку, і взимку. Намагається вберегти свої рослини і цієї зими. Вони у мене прикриті, але не всі. Видите, треба буде опять закривати. Тому що якщо мороз ударить, потім може все помірзнути. Це плохо. Окрім квітів, активізувалися і дерева. На гілках розпускаються бруньки. І якщо вдарять морози, то вони, які вже проснулися та відкрилися, помруть. Стимулом для їхнього розвитку є збільшення температури. На сьогоднішній день ми можемо бачити, що деякі рослини мають вже бруньки, які наклюнулися, розквітають, з'являються перші сходи трав'янистих рослин. І, звичайно, рослини сприймають це як прихід весни. Якщо буде в подальшому будуть морози, то, звичайно, ці рослини загинуть. Тобто їхня вегетація припиниться і потрібно буде більше часу для того, щоб вони відновилися. Також негативний наслідок може бути для озимої пшениці, яка повинна цей період часу проводити саме при мінусовій температурі і під шаром снігу. Науковці говорять, нинішня зима стала не лише найтеплішою за останні десятки років, а й найсухішою. І це також може негативно вплинути на майбутній врожай. Так, у Покровському районі менше половини, усього 45% озимих культур знаходяться в доброму стані, 30% – у задовільному, 25% – слабкі та зріджені. З осені озими вийшли достатньо добре розвиті. Ну, говорить что-то конкретно, зиму мы еще не пережили, зима идет, зима аномально теплая. Казалось бы, теплая зима, какие причины для плохого роста и развития растений. Тем не менее, это не очень хорошо, вот такая аномально теплая зима. Відсутність морозів спровокувала також активне розмноження гризунів. Вони під'їдають корінці і цим псують посіви. Аби не втратити врожай, аграріям доводиться проводити захисні обробки хімікатами. Хоча поки фермери оптимізму не втрачають. Синоптики обіцяють – рясні дощі у лютому-березні. Головне тепер, аби в цей час не було сильних морозів.